Світязь. Як же ж багато значить це слово для Волинського і не тільки відпочивальника. Звісно, прикро, що про Світязь у непростий нинішній військовий час багатьом лише згадувати доводиться, але нічого. Переможемо, тоді з'їздимо, покупаємось, позасмагаємо, відпочинемо. Про світязькі родзинки, чи як тепер модно казати, туристичні магніти, можна розповідати годинами. Тут і збагачена сріблом вода, і унікальна природа. Риба, гриби, ягоди, неповторні туристичні, сухопутні та водні маршрути, неперевершені місцеві пончики і, звісно ж, таємничий острів посеред самого найглибшого в Україні озера. Так от, той острів називали заповідною зоною, і туди простому смертному потрапити було непросто. Був там і будиночок космонавтів, та й загалом багато чого про острів казали, адже невідоме завжди обростає чутками. Зізнаюсь, попри те, що туди не дуже то й пускали, принаймні раніше так точно, я на острові двічі бував, і тому можу говорити як очевидець. То от узбережжя острова, коли я туди допливав, було рясно вкрите кропивою і людськими фекаліями. Запевняю, ані до першого, ані до другого не причетний. Інформацію ж про будівництво пірсів з різних боків острова та початок якихось робіт посеред того осередку суші сприйняв з ентузіазмом, як сигнал про початок наведення ладу на тому загадковому острові, перетворення його з таємничої на реальну чергову туристичну родзинку Світязя. Врешті, давно треба було потихеньку чи не потихеньку, але почати там територію впорядковувати, розчистити хащі, реставрувати той будинок космонавтів, ну і таке інше. Звісно ж, під час окультурення варто пам'ятати про рідкісну флору-фауну острова, але я впевнений, що роботи проводяться, якщо не під безпосереднім чуйним керівництвом начальства Нацпарку, то принаймні з його благословіння і всі норми безумовно будуть дотримані. Тому, чесно кажучи, трохи здивувало, що керівництво заповідника замість розповісти про плани та перспективи будівництва на острові шукало відмазки, аби нічого не коментувати. Від того ж, як, власне, відбувається так зване окультурення, склалось враження, що про заповідну зону ніхто й не думає, а острів банально віддали у чиїсь приватні руки. А може і лапи. Бо там якраз нехтуючи усіма приписами, знищуючи природу, знісши той самий космодім, насипаючи гори будівельного сміття, здається, хтось просто будує собі мажорну дачу. А той маєток. От навіть цікаво стало хто. Дуже хочеться почути з того приводу версію пані директорки Нацпарку Марії Христецької. Якщо нічого внятного сказано не буде, то тут не тільки матюкатись захочеться, а й до прокуратури звернутися. Поки піждем. В сенсі зачекаємо. Там побачимо. А от вам чекати не рекомендую. Я закликаю просто зараз підписатись на 12 канал у YouTube, якщо з якихось причин ви того раніше не зробили. Тож з уподобайками, коментарями та репостами у добру путь вам!